Федерального управління Державного бюро розслідування з поштовому місті Полтаві про прийняття незалежності та проблення запобіжного заходу у тримання під вартою задоволення частково. Застосувати щодо підозрюваного Рябчука Артемія Юрійовича 25.06.2001 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 27 березня 2022 року з поміщенням державної установи Дніпровської установи виконання покарань номер 4. Визначити час затримання Рябчука Артемія Юрійовича 27 січня 2022 року о 9 годині 29 хвилин. Строк тримання під вартою обчислювати з моменту затримання, а саме з 9 годин 29 хвилин 27 січня 2022 року по 27 березня 2022 року. Виконання ухвали доручити співробітникам 3-го слідчого відділу розташованого в місті Дніпрі територіальному управлінню ДБР розташованого в місті Полтаві розмір застави не визначати. Ухвала підлягає негайному виконанню. Ухвала може бути оскаржена у апеляційному порядку до Дніпровського апеляційного суду протягом 5 днів у місті проголошення. Слідчі суддя підпис. Зрозуміли умови? Так, ваше честь. Підозрюваного вам зрозуміло? Так? Волос, можете сказати? Так, зрозуміло. Так. Судове засідання оголошується.